Ви дивитеся марафон «Єдині новини». З вами перший канал Суспільного мовлення. І далі будемо говорити про те, що може допомогти нам у боротьбі проти російської армії. Анатолій Храпчинський долучається до нашого ефіру, заступник директора компанії із виробництва засобів радіоелектронної боротьби. Пане Анатолію, моє вітання вам. Вітаю. Пане Анатолію, ну не можу не спитати, які ваші враження від сьогоднішньої атаки безпілотними літальними апаратами, які здійснила Російська Федерація по території України? Ну, насправді сьогодні було найпотужніше, і велика кількість дронів ворожуючих боєприпасів було запущено. Ми розуміємо, що це слідувало очікувати, і це, так мовити, можна назвати підготовкою до можливих ракетних ударів. От. Але з урахуванням власних виробництв, які у них з'явилися, цих ворожуючих боєприпасів, ми розуміємо, що насправді вони будуть це постійно робити. Так, пане Анатолію, тому давайте зосередимося з вами на темі того, як ми можемо воювати і чим. В Україні з'являться армія роботів та армія РЕБО – радіоелектронної боротьби. Повна назва. Таку інформацію анонсував міністр цифрової трансформації Михайло Федоров під час прямого включення на конференції Forbes Stage 2023. Так передає Інтерфакс. За словами Федорова, при запуску цих проєктів Мінцифри максимально залучатиме підприємців, які вже створювали різні продукти і вміють їх масштабувати. Пане Анатолію, перед тим, як ми перейдемо вже до обговорення більш детально, я хочу, щоб ви на початку нагадали і сказали, а що собою представляють от РЕБи, абревіатура ТОРЕБ, повна назва радіоелектронна боротьба. Це засоби, які займаються придушенням радіозв'язку або виявленням систем радіозв'язку, тобто виявлення підрозділів, які спілкуються з засобами радіозв'язку, або придушення їх. Так само і це придушення засобів зв'язку між БПЛА та безпосередньо пілотом. Про РЕБи ще безпосередньо говорив і командувач Збройних сил України Валерій Залужний у своїй статті для видання The Economist. От, і пане Анатолію, чи можемо ми говорити про серійність виробництва даних РЕБів в нашій країні? Так, дійсно, у нас є велика кількість компаній, які займаються розробкою і виробництвом засобів радіоелектронної боротьби. Тому, власне, якщо завдяки таким об'єднанням під гідом Мінцифри, завдяки там таким кластерам або акселераторам, ми зможемо більш потужніше вийти в цьому напрямку. Пане Анатолію, про цю армію РЕБів, яку анонсував міністр цифрової трансформації Федоров, їхнє виробництво буде в нашій країні, або залучатимуться наші підприємці, наші інженери, або це буде ну таке комбо з закордонних фахівців і наших. Я хочу зазначити, що насправді в Україні дуже багато ефективних і дуже досвідчених фахівців, які можуть виробляти ці засоби, але допомога західних фахівців, думаю, буде на часі. Насправді, тому що треба дуже багато такого обладнання для того, щоб максимально покрити територію фронтової частини або навіть, ну, навіть цивільних місць, яка б допомагала б боротися з цими ворожуючими боєприпасами або розвідниками, які вилітають до цього або після цього. Я знову хочу повернутися до статті Валерія Залужного для The Economist. Він там вказував про те, що Росія починала готувати, виробляти ті РЕБи ще там з 2009 року. Яка забезпеченість, яке виробництво, які кількості в нашому випадку в Україні? В Україні існує виробництво даних засобів. Щоправда, насправді Росія займається цим більш потужно з 2012 року, але не треба так інцитувати. Ми постійно кажемо, що російського РЕБу дуже багато. Він насправді його дуже багато. Але якщо казати про якість роботи цих засобів, то ми бачимо, наприклад, що вони видають вже китайські засоби за свої і так далі. Тому зараз іде випробування у них боєм. От щодо українського РЕБу, то насправді він з'являється і раніше були розробки. Зараз він більш актуальний, і у нього є більше зафіксована потреба, тобто
в тому напрямку, в якому треба розвиватися, і можливі проекції, як він буде далі йти цей розвиток. Тому ми зараз на часі розуміємо це і вже будуємо з попереднім, там, наприклад, ну, на майбутнє. Так, пане Анатолію, дякую вам. Анатолій Храпчинський, заступник директора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, був з нами на зв'язку.